Спільні збори винищувальної авіації, зенітних та радіотехнічних військ розпочалися на Прикарпатті. На базі Івано-Франківського Литовища військові вивчають можливості взаємодії для ефективного захисту повітряного простору держави. Більше знають наші кореспонденти, вони побували на одному з таких практичних занять. Далі розповість Юлія Юськів. У небі військові винищувачі, на землі – зенітно-ракетні комплекси. Так, на Івано-Франківському Литовищі тривають спільні збори командирів батальйонів та дивізіонів військових частин, які представляють авіацію, зенітно-ракетні та радіотехнічні війська. Вони імітували порушника державного кордону, як нашого противника, а ми, відповідно, під ним працювали. Ми вчилися завдяки їхнім професійним діям, а вони вчилися, відповідно, нашим завдяки професійним діям, тобто, можна так сказати, хто кого перебори. Тим часом учасникам зборів демонструють, як повинна бути обладнана позиція зенітно-ракетної батареї. Звісно, тут її розмір набагато менше, ніж мають бути насправді. На деякій відстань від позиції – спеціальний спостережний пункт, з якого черговий відстежує можливе наближення диверсійних груп. А ще для успішної роботи зенітно-ракетних військ необхідною рисою є мобільність, пояснює представники командування. Мобільна група, зенітно-ракетна батарея БУК-М1, вона постійно змінює позиції. Ну, по досвіду бойових дій і так далі, не більше 24 годин, тобі ж добу, вона знаходиться на цій позиції, де вона виконує ту чи інше завдання. Тим часом літаки, що приземлилися після навчального польоту, уважно перевіряють авіаційні техніки. Розповідають, крилаті машини нещодавно повернулися після капітального ремонту, тож працюють безвідмовно, незважаючи навіть на зимовий холод. Був виконаний капітальний ремонт, і вона далі продовжує службу, виконує завдання поставлені, учбові польоти. Все як за планом, так і є, так і виконуємо. Військові сподіваються, що такі спільні збори відбуватимуться частіше, адже і авіатори, і зенітники мають чималий досвід участі у бойових діях, тож готові ним поділитися.